На подвір'ї 4-ї школи Мукачева гамір та дитячий сміх. Вже другий день поспіль тут проводять спортивний соціальний проєкт «Поруч». Цікаві активності на свіжому повітрі організували для дітей-переселенців. На спортивному майданчику працюють тренери, психологи та медичні працівники. Проєкт називається «Поруч». Це проєкт, який організований Міністерством освіти разом з ЮНІСЕФ, разом з благодійним фондом «Розвиток футболу» і Українською асоціацією футболу. Сьогодні ми проводимо і другу сесію. Самі бачите, як діти, з яким вони задоволенням проводять цей час. Ми розраховуємо на те, що ми плануємо провести таких десь 30 сесій і в Мукачі, і в територіальній громаді, для того, щоб діти, які, звісно, постраждали під час війни, щоб надати їм якусь там психологічну, і соціальну, і, можливо, батьки, щоб отримали і фінансову підтримку. Заняття починається з самого ранку, аби уникнути спеки, і тривають близько 2 годин. Протягом цього часу діти встигають помалювати, поспілкуватися і, звичайно, пограти в активні спортивні ігри. Коти! Подружки Даринка та Настя саме завершують малювати. Дівчата познайомилися в гуртожитку, де вони проживають з родинами. Настя приїхала з Києва, Даринка – з Харкова. Ми просто в гуртожитку місті живемо, познайомились. Я з Києва. Я з Харкова. Довго вже у нас тут у Мукачеві? 2 місяці. А я почти 4. Тут дуже, ну як сказати, в Карпатах тут дуже красиво і уютно, особливо в Мукачеві так. Замок Палан такий красивий. Ми тут малювали, я намалював прапор України, теж написав «Слава Україні». Ми тут розважаємося, граємо в різні ігри з другими дітками, тут весело. Я намалювала Україну, що у нас таке все живописне, все гарне. Хочу всім довести, що Україна – сама красива країна у світі, і щоб всі її любили і поважали. Поруч на майданчику Олександр та Тимофій грають у футбол. Хлопці кажуть, що це улюблений вид спорту, тому з радістю йдуть на заняття. Граємо в футбол. Взагалі подобається тобі грати в футбол? Так. Всі люблять футбол. Я тут з друзями. А звідки ти приїхав? Таке ще ні. З Краматорська. Спортивно-соціальний проєкт «Поруч» започаткували, аби допомогти дітям та сім'ям, які постраждали від війни. Не всі діти навіть йдуть на контакт відразу. І вчора був такий хлопчик, який буквально зразу хотів піти, а наприкінці сказав, що у нього є зараз 2 улюблені професії. Це офіціанти, які їх обслуговують, і професія психолога. Активності відволікають від новин та пережитого досвіду, а ще приносять позитивні емоції, розповідають батьки, які чекають своїх дітей поруч. Відволіктись, поспілкуватися з однолітками, цього зараз дуже не вистачає. І онлайн було навчання в школі майже півроку, і взагалі яких додаткових занять дуже мало. Коли так багато дітей, таке, можна сказати, спортивне свято, це, звісно, дуже позитивні емоції, і це завжди свято. Ми звикли, в Харкові він займався в різних секціях, кружках, а тут цього замало, тому що матеріально важкувато, і він кожну таку можливість сприймає з радістю. Ми з задоволенням сюди прийшли, він нам навіть лишився, я пішла по справах, потім повернулася. Подобається йому. До занять залучили хлопців та дівчат від 6 до 16 років. Загалом планують провести 30 таких заходів.